громадська організація Traffic Challenge з нашими друзями і партнерами, ми приєднуємося до всесвітнього глобального тижня безпеки дорожнього руху, який зараз проходить в світі під закликом Love 30, любов до 30. І ми закликаємо так само, як ООН звертається до всіх, так і ми звертаємося до нашого керівництва, до місцевих громад, до керівництва ОТГ, до громадськості, яка в першу чергу вирішує, що будуть робити тих, кого вона вибрала, обрала. Звертаємось з проханням про те, щоб ми встановили, по-перше, безпеку на дорогах для пішоходів, для людей з мікромобільної спільноти і для маломобільних верств населення. Це головна ідея, навіщо існує Love 30. Тому що швидкість до 30 км на годину, вона майже унеможливлює настання летальних випадків. А ми з вами боремося за виживання, за неінвалідизацію і за те, щоб люди не травмувалися. Тому що все це величезні економічні збитки нашої країни. Ця компанія не передбачає повсемісно встановлення такого ліміту. Це стосується лише місць, де гуляють діти масово, де масово гуляють люди і житлових секторів, де люди живуть і дійсно можуть вибігати на дорогу, виходити в невстановлених місцях. Це було, є і буде, і це існує в усьому світі. Ми маємо зробити так, щоб при цьому не гинули люди. Так ось, і саме для цього ми запускаємо кампанію, яка називається Love 30 Ukraine. Для того, щоб все світове співтовариство, яке бореться за безпеку дорожнього руху, побачило, що Україна з усім світом. Щоб українці, які живуть по всій Україні, в усіх куточках України, показали, що вони теж хочуть жити в безпечній країні, в безпечних умовах, за сучасними світовими стандартами. І продемонстрували, що нас багато, що у нас є молодь, яка готова боротися за краще життя кожного з нас. І ми провели опитування серед 555 шкіл, які у нас зараз беруть участь у хештег-марафоні, стосовно того, а що ж вони хочуть для того, щоб забезпечити безпеку дітей в місцях, де вони проживають і де вони навчаються. Отримали такі результати, що дуже цікаво, найбільше рекордсмен, 40% шкіл заявили, що вони хочуть майданчик, на якому можна тренуватися з правил безпеки дорожнього руху. Тяжело буде, звісно, соблюдає цензуру це все сказати, але, наверное, ні для кого не секрет. Я думаю, як для асоціації, так і для поліції, що автомобілісти достатньо негативно відносяться к мікромобілістам, дуже негативно відносяться, тому що в случае, не дай Бог, там, якщо ДТП, либо ще чого-то, виновен остаєшся ти сам со своєю проблемою. Тому можу однозначно сказати, що, наверное, нету такого автомобіліста в Україні, який не хотів би, щоб в рамках закону це було урегулювано. Якщо ми приймаємо позицію, що це транспорт, його потрібно включити в законодательне поле, касающееся транспорта. И вот наше было предложение ассоциации именно классифицировать различные виды транспортных средств в законодательстве по-разному, для того, чтобы подойти с разным измерением к этому. Ну вот, а что... А какие же законы все-таки у нас на розгляді, как они называются, и где можно их подивитися? Вот тут краще розповість моя колега з Верховної Ради, Анна Зарубіна. Народні депутати не готові брати на себе відповідальність за те, аб нас на дорозі з'явилися, на дорогах з'явилися засоби мікромобільності. Деякі спільноти, навіть найбільша спільнота такого легкого, да, як зараз називається персонального транспорту, поділилася навіть між собою на частини. Окрема була категорія, яка над цим працювала, це категорія велоспільноти. Вони перетягали, скажімо так, ковдру на свій бік, і ми чудово розуміємо, що в деякій мірі вони не готові ділитися велодоріжками, які і так в нас в дефіциті. Цього місяця, 11 травня, з'явився законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо включення персонального транспорту до єдиної транспортної системи України та підвищення рівня безпеки дорожнього руху. Якщо в першому законопроекті йшлося про те, аби умовно прирівняти засоби мікромобільності до велосипедистів, тут ми вже бачимо такі слова, як включення до єдиної транспортної системи, до безпеки руху.
Цей законопроект зараз тільки-тільки от на базовій початковій стадії. А коли він буде голосуватися попередньо? Виходячи з власного досвіду, це не менше, я думаю, аніж до кінця літа він буде проходити всі свої певні процедури бюрократичні за регламентом Верховної Ради. Можливо, ми будемо чекати на нього на прийняття на початку осені. Але мені здається, що цей законопроект також не знайде єдиної підтримки. Чому? Тому що, і на чому я б хотіла завершити, і наше бачення спільне, і моє, як співавторки і законопроєктів, і поправок до законів, які вже є там законами і законопроєктами, і асоціації, і, наскільки я знаю, національної поліції, і багатьох стейкхолдерів, це, перш за все, спробувати знайти єдині правила гри. По-друге, це визначити засоби мікромобільності як окремий вид, тип транспортних засобів, категорію, і встановити правила гри.